Майстер-класи майже щодня проводять в Олександрійській центральній дитячій бібліотеці. Тут організували дозвілля для дітей, які залишилися в місті влітку. Літні заходи в бібліотеках проходять під акцією під назвою «Літо-22. Разом до перемоги». Заходи в нас проходять в усіх бібліотеках Олександрійської громади, які дозволяють дітям і відпочити, і з користю провести час. Серед відвідувачів і переселенці. Одеситка Маша – часта гостя книгозбірні. Я кожен раз прихожу, буває з бабушкою, буває з папою, буває з мамою, сюди прихожу. Ділимо заняття черепах, животних, всякі поділки. Зараз у бібліотеках значно зросла кількість відвідувачів саме за рахунок вимушено переміщених осіб. На сьогодні близько 2000 користувачів є читачами наших бібліотек. Не тільки нашої дитячої бібліотеки, а й всіх бібліотек нашої Олександрійської громади. Зокрема, в дитячій бібліотеці в нас десь додавалося на 300 користувачів, на сьогодні більше. Це дітки, які приходять до нас щоденно. Майже щодня до бібліотеки приходить і Кристина з двома доньками. Дуже вдячні колективу Олександрійської дитячої бібліотеці. Ми тут майже кожного дня багато свят дитячих вони нам влаштовують. Дуже вдячні. Нам дуже подобається, що вони в ці нелегкі часи знаходять час, приділяють увагу, підтримку нам і нашим дітям. У бібліотеках міста також організовують розважальні програми для відвідувачів різних вікових категорій. Що корисне, а що шкідне. Така гра цікава для всіх. Не тільки для малечих, а й для дорослих. Ми розробили певну програму заходів з понеділка по п'ятницю. Це і майстер-класи, які ми проводимо для діток, це і для більш старших діток розважальні ігрові програми, це і настільні ігри, які проходять у нас по четвергам, патріотичні флешмоби танцювальні, вони проходять у нас по п'ятницям. І крім того, крім розважальної такої програми, при бібліотеці для нас також проходять і заняття з англійської мови. Водночас безпека маленьких відвідувачів – понад усе. В нашому приміщі є укриття. В разі повітряної тривоги, звичайно, ми припиняємо проведення таких заходів, припиняємо обслуговування користувачів і переходимо всі в укриття. Бібліотеки Олександрії щодня чекають відвідувачів в рамках бібліоліта 22 «Разом до перемоги». Програма заходів постійно оновлюється на сайті та сторінках Центральної бібліотечної системи у соцмережах. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СБН.